На виставці буковинського скульптора Володимира Гамаля представлено 130 робіт. Всі вони з різного матеріалу – червоне дерево, дуб, граніт, мармур, камінь, бронза, кераміка. Скульптор каже, полюбляє працювати з усіма матеріалами, але найулюбленішим є глина. Бо Бог створив людину з глини. І глина – то є пластичний матеріал, то є просто закохання у тій пластиці то робити. Але глина – то є перехідний матеріал. І з глини потім думаю, що далі робити. Чи давати до Львова, чи до Києва на бронзу, на відливку. Чи робити з глини кераміку. Ну, а потім вже переходимо на тверді матеріали – дерево, камінь. І скрізь своя мова. Відвідувач виставки Костянтин Кравчук каже, що в роботах майстра закладено багато духовного, сакрального. Не кожен здатен осмислити його філософію. У нього дуже велика така потужна внутрішня духовність. І він може вникнути, скажімо, не тільки там, чи, скажімо, в одну там, сферу духовної там, релігії, скажімо, чи може десь він настільки глибоко поглинається, що для нього ці роботи, коли він осмислені виходить, вони настільки потужні, багато там закладені сакрального, духовного змісту. Всі роботи скульптора об'єднує тема краю та видатних українців. Тут є і Тарас Шевченко, Степан Бандера, Сидір Воробкевич, і не тільки. Володимир Гамаль каже, до кожної роботи підходить з душею, а про те, що саме йому ліпити, підказки дає Всевишній. Кожна робота то є індивідуальна. Буває так, що я приніс камінь з прута, і він в мене стояв у майстерні півроку. І от там та робота стоїть, і вона називається «Вітер понад прутом». І я там дуже трошечки змінив, дуже трошечки, там все було. На виставці представлене мистецтво художника, починаючи з студентських років. Тут є також графіка і рельєфи. Буковинці зможуть завітати до Чернівецького художнього музею на перегляд робіт автора до 19 лютого. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».